Бустерне щеплення від коронавірусу в Україні зробити можна з 6 січня у будь-якому пункті та центрі вакцинації, якщо після другої дози пройшло півроку. Першу дозу вакцини я отримала в березні минулого року. З моменту другої вакцинації вже пройшло понад півроку, тож після консультації з лікарем зі своїм сімейним я наважилась на бустерну дозу вакцинації. Дякую. Незважаючи на препарат, який вкололи при перших щепленнях, бустер роблять Модерною або Файзером. У Юрія Ілючика попереду тривале закордонне відрядження, тож вирішив убезпечити себе бустерною дозою. До Китаю на Олімпійські ігри, і тому там є певні вимоги до цього, але це не головне. Головне те, щоб бути здоровим і відчувати себе впевнено. Ну, ми вже зробили 20 щеплень десь приблизно. Із них третю частину бустерної. На сьогодні бустером вакцинувалося 2,5 тисячі жителів Кіровоградщини. Бустерна доза продовжить дію ковід-сертифікату на 270 днів. Анна Гончаренко, Микола Головко, телевізійні новини СІБІН.